Я журналіст військової тематики і з даною структурою співпрацюю вже більше року. Дізналась про цю акцію я від прес-служби 2-ї Галицької бригади і вирішила взяти участь в цьому. Коли бачу цих хлопців, то не упускаю можливості з ними зустрічатися. З хлопцями втрапуюсь не вперше. Взагалі за рік співпраці у мене є немало фотографій. І в мене вже є публікація від даного челенджу в інстаграм-сторінці, власні. Сьогодні я також хочу взяти в цьому участь і викласти фотографії стосовно даної акції. Зробіть мені щось. Господи, мне казалось, что это видео. Нет. Все наразі закидаємо фотографії з хлопцями. Додаю хештег НГУ Тернопіль. І також позначаю 2-ї Галицьку бригаду. Зі мною сфотографували вже більше 10 людей. Кожен підходить, запитується, що, як, чули про челендж, багато читали. Багато охочих, які хочуть підійти сфотографуватися з гвардійцями. Вони думають, що це приємно. І так само і нам приємно, що на нас звертають увагу. Доволі цікаво подивитися на себе з іншими людьми, як сфотографуватися. Тобто, де, як, люди задоволені, якісь емоції, посмішки. Цей челендж почався 26 червня. Ми його проводимо для того, щоб зближитись з населенням Тернополя. Щоб люди бачили, що військова служба – це достойна професія, для зближення. З нами сфотографувалось близько 20 людей, приймає участь в цьому челенджі наш батальйон тернопільський, і бригада наша, яка розділена по Західній Україні. Приблизно, чоловік 300. Конкурс буде вибрано близько 10 кращих фотографій і будуть нагороджені ці переможці цінними подарунками.